Це підприємець Ігор Дослова, викладач хореографії у мирному житті. Проте у воєнний час фахінженера потрібен більше. Зібрав команду і роблять на волонтерських засадах на фронт турелі. Металеві кріплення для кулеметів, аби були мобільними, рятують життя захисникам. На даний момент у нас вийшов такий виріб з врахуванням всіх побажань. У нас получився отакий виріб універсальний. Спочатку поступив запит від військових, а далі закарпатські майстри самі втілили ідею в життя. Розробили креслення і макет. Починали, каже пан Ігор, от із такої конструкції. Березень 22-го року, турель для крупнокаліберного кулемету із трубочок, уголочків, круглих, прямокутних, полосочки, примітивна конструкція. Майже 90 кілограм важить турель. Складаються з основних конструкцій, це основа, яка може бути регульована, тому що джипи можуть бути різні, тому вона зроблена таким чином, що вона має бути універсальна. Тумба, поворотна частина верхня, поворотна частина нижня, для того, щоб кулеметникам було зручно відпрацьовувати в якісних умовах. І сама робоча частина, яка може використовуватись як зенітний варіант, тобто достатньо високому. Наразі це актуально, тому що шахеди бомблять наш Київ. А ще до цього іде захист зі спеціальної сталі. Обертові механізми із конструкційних сталей, основний метал сталь 3 і захист – це балістична сталь, яка витримує практично 80% всіх боєприпасів, з якими працюю зараз на передовій. Весь метал купляємо тут на місці. Єдине, що балістичні сталі, ми співпрацюємо з Олександром, який має фірму в Польщі, і він має сертифікат на покупку цих спецсталей, тому що не кожному це продавали в Європі, там у них такі правила. І він поставляє цю балістичну сталь, Армстал 500. Вона при різних товщинах рішає багато різних задач і береже життя. 10 днів пішло у майстрів на виготовлення ось цих 4 комплектів. По технічним характеристикам вона, звісно, ефективна. І хлопці кажуть, що такого їм не вистачає. Тому що є мобільні підрозділи, які працюють на джипах, вони виїжджають по полях. Такого в них не вистачає завжди. І по москалям, і по шахідам, і по використовується як стаціонарний або пересувні точки огняві. Є й нюанси, на які підприємці радять звернути увагу перед використанням. Треба просто грамотно закріпити не до самого кузова, а частково до рами, щоб цю вагу навіть не при стрільбі, а при їзді воно може розхитатися і вирвати. Тому там треба просто знизу хорошо, грамотно закріпити. Далі турелі доправлять волонтери на фронт і використовуватимуть за призначенням, як і попередні 10 комплектів. Хлопці, отак от. Конструкція на ДШК виглядає. Подякував за те, що допомогла мені. Ну, ізнутрі зараз покажу, спробую. Так, це у нас внутрі. Пулемет стоїть, держиться. Функції все виконує. Добре. Підприємцям допомагають краяни та волонтери, матеріали, робота та донати. Кажуть, це їх вклад у перемогу. Що нами рухає? Банальні речі, твої знайомі, сусіди, з якими ти був знайомий, які були призвані, які йдуть виконувати бойову задачу, звертаються за допомогою. Оце і рухає. Тобто, хлопці нам казали, що ми маємо їм допомагати тут. Наша робота більш ефективна і вони потребують ці дрібниці, які ми робимо. Працюємо задля перемоги.